Усім доброго дня, компанія КХС, канал КХС Айкен, як завжди з вами. Ми маємо сьогодні 29 липня 2023 року, і сьогодні до нас потрапив такий кухонний комбайн. Старенька річ, це у нас Віко FP1000 пташка. Ось, ну, дуже мені приємно, чесно кажучи, що з'являються не тільки нові, тому що зараз дуже нерідко з'являються речі, які люди користуються там 2-3 місяці. Тобто беруть абсолютно щось нове, і якась муфта, якась тулка в них просто не ходить, вилітається, розлітається. І люди не розуміють, як це так, що раніше воно там брали речі, які працювали роками, а зараз там буквально 2-3 місяці, декілька користувань, і все, і люди вже звертають, що треба щось замінити, а замінити нема чим. Офіційного дилера там чи представника там невідомо. Хто там, що там, звідки воно береться, але що так виходить. А це річ доволі таки вже, ну, старенька, скажімо так, на мою думку. І людина тільки що як звернулася, виникла проблема тут, всередині нас є, ну, отаке, тут ставиться, я розумію, і чаша ставиться, і багато чого ставиться. У нас саме цей моторний блок виходить. І муфта, яка тут стояла, ось така вона стояла. Я вам так покажу, це те, що ми зробили в заміну, тобто їх тут, от це їхня, це наша. Проблема виникла в тому, що тут є місце посадки, тобто латунна така вставочка, але ж ця латунна вставка, вона входить з такою, з однією лискою. І тобто в сам пластик вона заходить з цією лискою. Ця лиска провернулася. Ну і ось тепер треба було зробити заміну. Тобто ми все зробили таким чином, щоб ця втулка вийнялася звідси, та що провернулася, поставилася сюди. Тобто зайшла вона доволі таки плотно, там треба перепресувати, тобто складного чогось тут немає. Це зробить, ну, в принципі, люба людина, яка тямить хоч трошечки, як це зробити. Нема що показувати просто-напросто. Ви це зможете розібратися, якщо вам буде потреба в цьому, в такій самій заміні. Ось, і що можу сказати, що тут в нас є ліва резьба, тобто буває, люди крутять, і вона в нас не відкручується. Ми там довбають, багато чого роблять, але ж не відкручується. Насправді все буває дуже просто, буває ліва, буває права резьба, і зазвичай в таких от приладах, зазвичай вона йде ліва, хоча буває і навпаки. Ну, якщо вже бачите, що туди не крутиться, спробуйте в зворотньому напрямку, то я думаю, що все вийде. Іноді буває проблема в тому, що сам вал треба чимось зафіксувати. І фіксується зазвичай, можливо, скажімо, це може бути ззаді, якщо є можливість там викруткою, ну, що тут є от решіточка така, да? І буває, що так вдається. А іноді буває так, що треба знімати всю цю частинку для того, щоб вал сам зафіксувати. І в зворотньому, скажімо так, напрямку відкрутити цю гайку, бо вона іноді буває дійсно так заклинює доволі таки серйозно. Тому, взявши вже цю муфту, перепросувати, виходить цю втулку, латун, і після того вже можна все ставити на місце. Ставиться вона тут, є в нас два прорізи такі в латуні цієї втулочці. І всередині в валу у нас таких є два виступи. Можливо, якщо ви там бачите, є такі два виступи, два таких самих, дві пластинки, як ми кажемо, з кожного боку. І в нас оця от муфта, вона має сісти повністю на ці пластинки, тому що от вона як заходить туди. І вже після того ця муфта у нас фіксується гайкою. І є навіть гровер туди йде, не знаю, він був цей гровер, чи він там не був, його просто поставив вже власник. Ну, момент в тому, що він у нас є, скажімо, тут він був. І тому треба, ну, так все зробили, щоб взяти, можливо, було головочку. От таку головка йде тут, здається, на 8, да, на 8. І все, і звичайна ліва різьба. І ми просто-напросто закручуємо. Тут треба впасти дійсно, щоб рухалось. Тому що, ну, попасти так, щоб гаєчка стала рівно по нитках, ну, вона буде закручуватися. Ну, словом, я це вже зараз зроблю, спробую. Складного так само нічого немає в процесі, воно на трошки накопнувся все йде, і тому не хочу закрутити. Зараз я це все ж таки зроблю, якось попаду, і все буде добре. Одним словом, все робиться, все може бути, тобто таке рішення є, і зверху до цього всього йде ще така от кришечка. Тут так само вона в оригіналі була.
Ось вона фіксує просто вже, просто ховає, ми так сказали, в цю гаєчку. І все, в принципі, ви можете брати свій прилад і вже з ним працювати. Тому що людина, от не знаю чого, видно, у нього якесь виробництво, він замовив там десяток таких от. Можливо, він їх ремонтує, невідомо що. Ну, це таке діло, це нас не стосується. Тому, якщо є проблема така, звертайтеся до нас. Якщо, можливо, з чимось іншим, як в цьому випадку у вас є проблема, можете так само висилати до нас свій прилад, ми обов'язково зробимо те, що буде вам необхідно. А так, якщо цікаво щось з нашого виробу, будь ласка, заходьте на сайт. На початку відео є сайт, є телефон менеджерів, можете зв'язуватись, ставити питання. А так, все, будьте здорові, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, якщо було цікавий цей контент, якщо просто було цікаво, ставте вподобайку. Всього кращого, слава Україні, слава ЗСУ!